Гуртом про Україну. В Німеччині цими вихідними проходять Дні української культури. Мета – ближче познайомити німців із нашою країною. Захід відвідала і перша леді Німеччини, дружина президента Франка Вальтера Штайнмайера. Тетяна Лугунова розкаже про це більше. У програмі «Українська культура». Серед гостей – перша леді Німеччини, віцепрезидентка Бундестагу, депутати парламенту, дипломати і усі, хто захотів більше дізнатися про традиції, мистецтво, кухню та моду нашої країни. В Берліні під гаслом «Гуртом» стартували українські дні. Наша мета сьогодні – показати нашу багатовікову культуру, наші традиції, за що, власне, ми так сильно боремося з усім своїм серцем і чому так сильно заслуговуємо жити в мирі. Усе, що представлено на Заході, створено або в Україні, або заради України. Ось цей український хліб випікають волонтери, які підтримують маленькі пекарні в найбільш постраждалих від війни українських містах. А в цій залі мистецтво, роботи українських художників. Ми завжди беремо частину художників, що вже знаходяться в Німеччині, для того, щоб допомагати їм розвивати свою кар'єру в нових обставинах, а також ми привозимо картини з України, що також не дуже легко, але нам потрібно показувати мистецтво українське створене митцями, щоб бачити ті події, що відбуваються, і говорити про мистецтво і використовувати його як один з способів комунікації наших ідей, наших цінностей, і приносити їх на такі події, де ми можемо говорити з людьми, які приймають рішення в Європі. Берлінського стиліста Франка Петера Вільде, утім, більше цікавить мода. Він оглядає речі, створені українськими дизайнерами. Вільде вдягнений в усе українське. Дуже багато німців дивуються тому, наскільки сучасною і самобутньою є українська мода. Зараз на мені більш класичні речі, але у вас є дуже авангардні дизайнери, широкий спектр. На жаль, німці мало знають про українську моду, але я це виправлю. За фото на згадку про українські дні відповідає Павло Сепі. Фотограф, що мешкає в Берліні, міняє портрет на донат. Таку ініціативу Павло з друзями започаткував навесні цього року, щоб зібрати гроші для медиків на фронті. За цей час перед його об'єктивом позували сотні людей. Ми не тільки збираємо гроші і робимо цю допомогу прямо зараз. Ми допомагаємо знайти цей дотик до допомоги Україні. І люди, котрі допомагали, котрі лежали там свої 20-30 євро, робили фотографію, вони це запам'ятають, в них вже є там надруковані ці фотографії. І коли наступного разу вони почують щось про Україну чи про наших людей з України, в них буде персональний дотик до цього. І вони будуть це сприймати як щось, що для них рідне. Зібрані під час культурного вікенду кошти передадуть проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Вони підуть на будівництво осель для великих прийомних родин, які втратили дах над головою через розв'язану Росією війну. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.